Новодолеський район завжди славився своїми родючими землями та щедрими врожаями. Тож очільник району Олександр Сластін на старті жнив зібрав аграріїв та всіх, від кого залежить успішна зернозбиральна кампанія 2015 року, на семінар на раду. Вкотре нагадати про правила пожежної безпеки на полях, про особливості правил дорожнього руху для комбайнів, про необхідність медичного огляду для працівників та про забезпечення їх якісною питною водою та харчуванням ніколи не буває зайвим, впевнений Олександр Петрович. Новодолащина – аграрний район, а селяни-трудівники – його гордість. Наш район традиційно завдяки тим передовим господарствам тримає першу п'ятірку лідерства по сільгоспу культурам в області, тому це є наша гордість. На сьогодні площі всіх сільгоспкультур в переважній своїй більшості засіяні нашими вітчизняними сортами пшениці, ячменя. Це в основному сорти селекції Інституту імені Юр'єва, Національної академії аграрних наук України, а також Одеського інституту пшениці. Наш сьогоднішній семінар складається з двох частин. З одної пленарної, на якій ми запросили всі служби, які необхідно запрошувати в таких випадках. Це і служби МЧС, служби нашого ОМВС України в Харківській області. Це і санітарно-епідеміологічна служба, і інші служби, насіннева, інші служби, які потрібні для того, щоб врожай зібрати якісно, врожай зібрати в повній мірі, зберегти його, бо це найвища мета, для чого ми сьогодні працюємо. Практична частина семінару пройшла серед мальовничої нововодолазької природи. Тут, мов золото, виблискують поля пшениці, ячменю, жита. Тут буяють кучеряві поля кукурудзи і всміхаються, як сонце до кожного, соняшники. У Нововодолазькому районі більше 30 великих сільгоспідприємств і майже півсотні дрібних, тож родюча земля не пустує. Начальник управління агропромислового розвитку Анатолій Ляшенко знає, чи не кожне поле у районі. Одних фермерів хвалить за методи господарювання, інших називає негативним прикладом. Загалом, цьогорічні прогнози на врожай у Анатолія Григоровича оптимістичні. Кілька господарств у районі вже почали жнива. І кількість зібраного зерна радує і господарів, і керівництво району. Житниці будуть повні, а значить люди будуть із хлібом. До того ж підростає кукурудза, а погода сприяє, щоб і ця культура дала цьогоріч добрі врожаї. Кукурудзи ми посіяли майже 16 тисяч, це також дуже непогано, десь в структурі 25%. Четверта частина в нас становить кукурудза. Ми цій культурі дуже уділяємо велике значення і вважаємо, що кукурудза – це одна із культур, яку потрібно сіяти. Вона дає дуже високий урожай. Ну, щоб було зрозуміло, ми в тому році отримали кукурудзу по кругу в середньому 64,5 центнерів з гектара. Це дуже, ну, будемо говорити, непоганий результат для нашого регіону. А пшениця у нас в цьому році, ми також дуже багато посіяли і очікуємо від зимої пшениці дуже вагомих врожаїв. Погодні умови склалися так, що у нас опади випадали тоді, коли це потрібно. У червні місяці 100,1 мм при нормі 59, у травні майже норма, і у квітні також більше норми, полтори норми випало. І тому на сьогоднішній день доволі непоганий врожай в нашому районі буде по зернових, особливо по ранніх зернових. Ми очікуємо, що ми отримаємо, ну, хоча б на рівні прошлого року і або позапрошлого. У нас були рекордні врожаї по Новодолазькому районі. І господарства, які сьогодні працюють, в основному нові технології. Дуже багато господарств закупають нову техніку і дають хороший результат. Більше, ніж у тому році, мінеральних добрив внесли при посіві і при підживленні озимих. Тому у нас є всі надії отримати в цьому році непоганий врожай. Одним із найуспішніших сільських господарств у Новодолазькому районі є Мелехівське. Його керівник Микола Купрієв знає, як успішно господарювати навіть у кризових умовах. Ми маємо статус сімейноводчого господарства. От у нас є в районі одної, наверное, в області, ми маємо полів, 100 гектар полів. От ми встановили ту полівку, закупили за 147 тисяч євро, купили полівну систему французьку, і зараз вона в нас працює. От зараз ми тут стоїмо, а там йде полів, ми вирощуємо совместно з французькою фірмою Майсадур, вирощуємо семена кукурудзи. Аграрний сектор – одна із рушійних сил української економіки. Щоб він приносив максимальний прибуток, держава повинна піти на зустріч фермерам і запровадити прозорі і чесні правила господарювання, зауважує Микола Іванович. Дайте нам єдиний налог на гектар пашні.
давайте уйдем от всего того, что на сегодня там попридумали, НДС, попридумали на сегодня единый налог, там на, потом социальный налог, военный налог. Дайте нам единый, вот всему крестьянину, который работает на земле, дайте единый налог на гектар пашни. И все, вопросов нет. И мы будем знать, что на сегодня я должен за гектар заплатить там условно 1000 или 2000. Тогда проблем нет. Тогда и вот это посмотрите, я сейчас тоже обращу внимание. Мы проезжаем, смотрим, вот здесь он вкладывает деньги довольно большие, вот там на сегодня не вкладывает человек деньги. Ну, он получает, потому что там имеет 5-6 гектар земли, потихоньку в карман себе ложит гроши. А получает ли кто эти деньги в государстве? Да никто не получает этого 5-6 гектар земли. Все. А когда будут у государства на гектар пашни налоги, тогда будет нормально. Все будут в одной, будем на сегодня, будем в одной плоскости работать экономической. Півсправи врожай зібрати, його ще треба й берегти. В Україні не вистачає зерносховищ, особливо модернізованих, обладнаних сучасними технологіями. Нововодолащині пощастило. На її території знаходиться один із найкращих елеваторів на Слобожанщині, який сьогодні вже приймає перше зерно із цьогорічного врожаю. Наша потужність 85 тисяч тонн зберігання. Це 32 тисячі на польного зберігання, а також 53 тисячі, як ви бачите, вертикального зберігання. Приймаємо ми культури різні. Це пшениця, ячмінь, горох, нут, ріпак, сою, кукурузу. На сьогоднішній день вже 3600 тонн ми прийняли. Це різні класи, це є 5, 6 і 3 клас. Сильна спека не завадила учасникам семінару отримати справжнє задоволення від поїздки полями, які чекають на старт жнив та від спілкування із колегами. Нововодолазький район порадував мальовничою природою і справжньою українською гостинністю.